Головні кримінальні та надзвичайні події регіону, які не залишать вас байдужими, вже за мить у програмі «Чергова частина». Я Лілія Налапка і зараз коротко про головне. Не бив, а вбивав. Як оскаженілий ревнивець напав на ні в чому невинного хлопця, зробивши того інвалідом. На зустріч смерті, моторошна аварія під Радивиловом та любов на продаж. Скільки коштував інтим у тернопільському борделі. Кадри, які жахають своєю жорстокістю. У суді над оскаженілим ревнивцем з містечка Остріг на Рівненщині показали приголомшуюче відео, як підсудний по звірячому б'є ні в чому невинного хлопця. А коли той не притомнює, ще й демонстративно на нього мочиться. А тепер увага. Володимира Гордєєва, скажений неадекват, просто сплутав з іншим. Після нападу парубок кілька місяців провів у комі і вижив лише дивом. Зараз він змушений заново вчитись ходити і навіть їсти. А той, хто зробив його інвалідом, досі не попросив вибачення ані в нього, ані в його рідних. Від цих кадрів холоне кров, але це варто побачити, адже жертвою міг стати абсолютно кожен. Володя, які б ми оптимістичні не були, таким, як він був, він уже не буде. Володя міг померти ще півтора роки тому. Він кілька місяців пролежав у комі, і те, що вижив, рідні вже називають дивом. Однак, таким, як раніше хлопець, якому лишень 25, не буде вже ніколи. Так, справи, справи, вперед. Раз і назавжди життя Володі змінилося у серпні 2019-го. Хлопець взяв у друга машину та поїхав відпочити у лотерейний клуб у центрі містечка Острог. Ось він сидить за комп'ютером, коли сюди несподівано вривається Олег Дубіцький. Хто це, Володя і гадки не має, але незнайомець одразу починає його бити. Він спитав, чия машина. Хлопчисько обернувся, сказав, що моя, і з того все почалося. Не з того, не всього, він почав його бити. Заспокоїти агресивного неадеквата намагається його супутниця. Але він відштовхує жінку і знову береться за Володю. Уже на вулиці. Від звірячих ударів Володя не притомніє, але цього Дубіцькому замало. Він розтібає шорти та мочиться прямо на свою вже беззахисну жертву. Однак найгірше ще попереду, бо ж зупинити Дубіцького нікому. Вже непритомного Володю неадекват піднімає та кидає на асфальт, а далі знову звірячі удари прямо в голову. Зупинити неадеквата вдається лише копам, які через 10 хвилин приїжджають на виклик адміністраторки лотерейного клубу. Ці кадри демонструють у суді вперше. Дубіцький на лаві підсудних тільки й закриває обличчя руками, а рідні Володі ледве стримують сльози. Це не бійка була. Він навіть не захищався, він просто його вбивав. Він колишній боксер. Всі знають, лежачого не б'ють. Він його просто човп по асфальті. І крім того, ще волочив зад вперед. Йому там шансів навіть не втікти, не захиститися, нічого не було. Ці кадри відверто шокують жорстокістю та зухвалістю, але для захисниці Дубіцького це не докази. Бо ж, каже, порахувати усі удари та куди саме їх наносили, вона не може. Переглянутого відеозапису нами не можна чітко, ну особисто я переглянувши уважно, встановити кількість та локалізацію нанесених ударів. Ми говоримо на сьогоднішній день про недопустимість даного доказу. Уточніть, будь ласка, просимо визнати ці докази недопустимими. Так. Які саме? Відеозапис, які сьогодні ми переглядали. На дисках чи на одному? На двох. Чи, можливо, якийсь файл на диску окремий? Шановний суд, те, що ми сьогодні переглянули з посиланням на всі те, що... Так.
Приголомшує і те, що Володя став випадковою жертвою. Дубіцький просто переплутав хлопця з іншим. Насправді ж під гарячу руку неадеквата мав потрапити новий наречений його колишньої дружини. Саме у нього Володя на свою біду взяв у той вечір машину. Марка – Мерседес, авто – сріблястого кольору. Це було єдине, що оскаженілий від випивки ревнивець знав про свою жертву. Він мені представився власником машини. І він мені сказав, що мені це не було. Так мені представився, коли він навчився. Так Дубіцький говорив на перших судах, але тепер, переглянувши ці жахливі кадри, він вперто мовчить. Чи це ви були на відео, чи не ви? Можливо, якось шкода те, що ви побачили? Я не можу навіть його людиною назвати. У мене до нього немає поваги. Ніякої, абсолютно, в мене до нього немає поваги. Він фактично забрав у дитини вже 1,5 роки життя. Це не те життя, це ж життя людини з обмеженими можливостями. Після пережитого Володя відновлюється вкрай повільно. Його зір упав на 90%, йому досі важко ходити і навіть їсти. Хлопець пережив уже 3 операції, і це лише початок. Але вже наступного тижня він приїде в Здолбунівський суд, аби поглянути своєму кривднику в очі. Дубіцького саме будуть допитувати. Далі ж дебати, останнє слово та вирок. Те, що зробив підсудний, слідчі кваліфікували як замах на вбивство, і за це йому загрожує максимум 10 років в'язниці. Викрав людину та закатував до смерті. А потім, ніби нічого не сталося, поїхав на відпочинок. Спецпризначенці СБУ затримали злодія в законі із Запоріжжя, який перебував у державному розшуку за особливо тяжкий злочин. 55-річний авторитет разом зі спільником просто з квартири викрали чоловіка, вивезли на берег річки та стали бити кувалдою, вимагаючи гроші. Але, схоже, перестаралися, адже нещасний помер. Тоді бандити людину спалили, а тіло сховали в лісопосадці. Співучасника поліція затримала майже відразу, а от організатор зумів втекти. Переховувався він на Рівненщині, на базі відпочинку в Сарненському районі. Але його все одно вистежили та затримали. Даний громадянин перебував у всеукраїнському розшуку за вчинення злочинів насильницького характеру, а саме викрадення людей, а також нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого. Під час його затримання він намагався чинити опір та втікти, але був затриманий співробітниками СБУ і переданий поліцією. Увірвались в будинок та катували людину заради 700 гривень та 17 доларів. Це менше, ніж 2000 гривень, і хіба воно було варте того, аби тепер надовго загриміти за грати. Троє бандитів пішли на розбій у селі Довговоля, це Володимирецький район на Рівненщині. Проникли в будинок, зв'язали господаря та стали вимагати гроші. При цьому жорстоко били чоловіка і навіть різали ножем. Та він виявився горішком міцним, де сховані кошти не виказав. Тож злодії пішли фактично ні з чим. А вже невдовзі їх затримали. Двоє бандитів отримали 12 років в'язниці, їх третій спільник проведе за ґратами 9 років. Вони наносили йому удари ножем, вони наносили йому удари дерев'яними палицями, зв'язували його. Відповідно, вони отримали незначну суму коштів в загальному порядку, це близько 2000 гривень. Не розкаювалися вказані особи у вчиненні цього злочину. Найбільш тілесні ушкодження наносили двоє із 3 учасників, через то в них більші міри покарання, і суд визнав їхню вину в цьому злочині більш суттєвою. На зустріч смерті. На Рівненщині легковик «Мазда» несподівано виїхав на зустрічну смугу і просто лоб у лоб пішов на таран фури. Ось цей жах стався на трасі Київ-Чоп, яка після аварії на кілька годин зупинилась в заторах. Удар був такої сили, що навіть багатотонна вантажівка злетіла в кювет. А от «Мазда», хоч і лишилась на дорозі, їздити не буде вже ніколи. Автомобіль буквально розірвало на частини. Важко уявити, що пережили люди в моменти зіткнення. Але двоє пасажирів – це чоловік та жінка – вилетіли з салону та миттєво загинули. А ось водійка легковика вижила із тяжкими травмами. Жінка потрапила до лікарні. За версією слідства, саме її необачний маневр і призвів до трагедії. Адже кермувальник фури уникнути зіткнення не мав жодних шансів. Сам він в аварії не постраждав. Попередньо був тверезий. Чоловік уже дає покази поліції. Інколи складається враження, що люди самі шукають смерті. Постійно кудись поспішають, незважаючи на небезпеку для себе та інших.
Ви лише вдивіться в ці кадри. Ніч, траса Київ-Ягодин, відома як Варшавка. Раптом з темряви на зустріч автомобілю виїжджає велосипедист. Об'їхати його водій встигає лише дивом. Однак щастить далеко не завжди. Вже за кілька кілометрів цей же велосипедист потрапив під колеса вантажівки. На місце ДТП швидко приїхали медики, але робити їм було нічого. Чоловік помер на місці. Загиблому було 44. Таємні квартири для інтимних побачень та бізнес на людських інстинктах. У Тернополі правоохоронці викрили бордель. Його створила 40-річна жителька Дніпра, а працювали там дівчата із Запоріжжя та Житомирщини. Спершу бізнес на інтимі йшов добре. Половину прибутку власниця борделю забирала собі, решту віддавала повіям. Секс-послуги коштували від 1 до 2 тисяч гривень. Клієнтів шукали через інтернет. Аби не бути спійманими, повії щомісяця змінювали адреси орендованих квартир. Але все таємне рано чи пізно стає явним. Ось і цього разу сталося все саме так. Бордель накрили правоохоронці і тепер дніпрянці. За сутенерство світить аж 7 років в'язниці. А ось самі повії, схоже, відбудуться лише штрафом. Дівчата були із Запорізької та Житомирської областей. Значить, за годину сексуальних послуг вони отримали грошові кошти в сумі 1200 гривень. Працівниками поліції було проведено 2 санкціонованих обшуки в помешканнях, де проживали повії та сутенерша. Значить, під час обшуків було вилучено грошові кошти, мобільні телефони із сім-картами та записники. Поки що це все. Бережіть себе, не забувайте вдягати маски в магазинах і транспорті. Та цінуйте кожну мить зі своїми близькими. Побачимось за тиждень. Нехай усе буде добре.